Про мільйонний проєкт, який допоможе Луцьку правильно утилізовувати сміття, будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гість нашої студії сьогодні – Сергій Андрієвський, заступник директора комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс». Вітаю. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Власне, перше, що хочу, власне, запитати, це про проєкт, який нещодавно обговорювали на виконкомі. Розкажіть про нього детальніше. Цей проєкт, який виконком затвердив це недавно, він ще почалася ще в серпні 2020 року. Цей проєкт передбачає співфінансування між Україною і Німеччиною. Сума проєкту 310 тисяч євро. Це співфінансування 80% – це кошти Німеччини і 20% – це кошти нашого міста. Цей проєкт передбачає придбання і установку, запуск установки для очищення фільтрату на полігон в село Брище. Також це передбачає, в цю суму входить 20 компостерів, які мають бути розміщені по садочках, школах нашого міста, і плюс промоційна кампанія. Цікаво, в принципі, про цю систему, яка буде безпосередньо на полігоні. Що це таке? Що означає оце очистка фільтрату? Давайте почнемо з того, що полігон – це складна інженерна споруда, яка передбачає процес обслуговування, будівництво тіла полігону. І також під час експлуатації полігону утворюється фільтрат. Фільтрат – це рідина, яка має високу концентрацію тяжких металів, різних шкідливих елементів. І важливо, щоб воно щось робити з цим фільтратом, з цією рідиною. Саме головне, щоб воно не потрапляло в ґрунт, в ґрунтові води, а в подальшому в нашій криниці. На даний момент полігон, що відбувається з цим фільтратом, стоять насосні станції, які постійно перекачують фільтрат на тіло полігону, і відбувається постійно така перекачка. Ми його наверх, воно наниз. Плюс утворюється проблема, коли йдуть дощі, відповідно, кількість опадів спричиняє збільшення об'єму цього фільтрату, роботи збільшуються. Коли буде ця установка по очистці фільтрату, сам фільтрат буде проходити через систему фільтрів, систему перероблення, і фактично на виході буде великий відсоток технічної води, яку можна просто відкритий ґрунт виливати чи в якусь водойму. Той концентрат, який лишається, був залишок, однозначно 20-25% залишиться, він вже йде на тіло полігону, перекачується. Але це вже не 100%, а всього-навсього 25%. З цим вже можна боротися. Коли цей проєкт вже буде зреалізований? Зараз якраз відбувається процес підписання. І в листопаді на сесії має місто прийняти програму цього співфінансування. А якщо все буде добре, то проєкт має бути закінчений в 2023 році. Десь в другому кварталі. Якщо говорити, в принципі, про полігони, те, що там відбувається нині, ми знаємо, що до того екологічна інспекція часто приписи через там неналежний стан його і штрафи Луцькій міській раді доводилося сплачувати. Яка ситуація нині, після того, як почалась рекультивація? Зараз ситуація контрольована. Як ви кажете, почалася процес рекультивації. Що таке саме ця рекультивація? Бо багато людей думає, що це просто проїхала там якась машина, загорнула сміття під землю, на тому все. Чи це якийсь трішки складніший процес? Ні, це також інженерна споруда, це називається закриття полігону. Полігон має набрати певної форми. Воно має бути закрите спеціальними плівками, там по-різному хімічному складі вони є, щоб не пропускали ні повітря, ні вологу на полігон. І покривається родючим ґрунтом, спочатку піщаною, там також є процедура піщаною, щебеневою сумішю, і в кінці кінців покривається родючим ґрунтом і висаджуються рослини.
Тобто вже на ту рекультивовану частину полігону згодом не можна буде вивозити сміття? Ні, це вже буде закриття полігону, повністю він вже закривається. Де тоді вивозите сміття нині і наскільки тої площі вистачить ще? Площі поки що достатньо для міста, для приєднаних територій і для тих територій, які раніше і зараз возять. Поки що ситуація контрольована. Єдине, що я вам скажу, що продукування сміття мешканцями відбувається постійно в геометричній прогресії. Тобто ви кажете, що сміття щоразу стає більше? Так. Тобто одна людина продукує його? Мешканці з кожним роком все більше продукують сміття. Якщо відкривався полігон у 2016 році, це тіло полігону діюче, воно мало бути на той час, на ті прогнози мало слугувати 10 років. Воно прослугувало 5 років. Відповідно, за 5 років значно більше сміття з'явилося в місті. Угу. Таким чином. Цікаво ще, в принципі, якщо говорити про, ну, от не лише про полігон, а про те, що там кожного року мали щось нове будувати. Пам'ятаю, була сміттєсортувальна лінія. Станом на нині вона не працює. От ми з вами перед ефіром говорили. Чому так? Так, це вже друга сміттєсортувальна лінія, яка куплена містом. У нас знаходиться на Трункіна, в нас вона працює вже четвертий рік. Ця ще побудована, вона також, це нова станція, яка ще тільки пройшла тестовий запуск. Вона ще не працювала, тому що на даний момент недостатньо електричної потужності. Тобто така банальна причина, просто недостатньо електрики. Як її можна усунути? І чому тим поки що не зараз, займається? Що спецкомутранш департамент ЖКГ якраз займається тим документально, щоб обленерго нам збільшили потужність, ми придбали більший трансформатор. Над цим зараз ми працюємо. Ви сказали, що в рамках цього проєкту грантового буде ще 20 компостерів для шкіл там, і дитячих садочків. В принципі, про компостування цікаво почути. Бачимо, що вже і до цього проєкту, вже в певних дитсадках Луцька так листя, наприклад, компостують. Для чого це потрібно? І, в принципі, як ще Луцьк спецкомунтранс може допомагати от, школам, іншим навчальним закладам робити саме це? Значить, на рахунок компостування воно обов'язково має бути, тому що це не тільки в період листопаду, так? Це також йде, крім зими, весна, літо, осінь, це йде косіння трави, це йде обрізка дерев, це треба якось так само подрібнювати, десь його дівати, компостувати. Так само є рослинні решки, що садочки, що харчування маю на увазі. Також зараз під кінець року це опало листя. Його зараз дуже багато. Наше місто добре, що насаджено великою кількістю дерев, але відповідно за цим треба слідкувати, треба вивозити. Також зараз робота ведеться про виділення що земельної ділянки, що утворення компостування. Як такого великого компостування, щоб все місто возили якраз тільки не на полігон, а іменно на компостування. Вже знаєте, де буде та ділянка? Ні. Поки що невідомо, ні, не правильно? А нині ота листя, яка збирають по Луцьку, куди його вивозять? Також на полігон? Так. Поки що воно вивозиться на полігон. Чому? Як думаєте, це правильно чи треба якось... У нас зараз альтернативи іншої немає. Розумієте, компостувати на відкритому ґрунті теж не можна. Так само це створюється фільтрат, це саме маленький полігон утворюється. Бо листя не завжди воно може бути чисте, так само там можуть бути і сміття попадатися. Тому компостування – це також процес, який має бути чіткий. Це має бути те саме сміття сортуватися, має бути дотримання кислотності того компосту, що утворюється. Це також серйозний процес. Зараз, на даний момент, просто альтернативи нема, тому ми всі вивозять на полігон, на захоронення. Ви розповідали про те, що кількість сміття щороку збільшується, як мінімум від однієї людини. Нещодавно говорили про те, що в Луцьку зобов'яжуть забудовників обов'язково будувати такі підземні контейнери для збору сміття. Для чого це? Поясніть.
Да, ми зараз обслуговуємо дві адреси, це на Потебні і на Яровиті. Стоять підземні контейнери. Я вам скажу чесно, що це, по-перше, дуже зручно для мешканців. Тим більше воно, як для забудовників, чим цікаво, вони витрачаються раз, але вони дуже багато території економлять. Сміття знаходить, один сміттєвий контейнер має ємність 5 кубічних метрів. Звичайний контейнер, який знаходиться, всі ми бачимо, оцинкований, такий на колищатках, так що наші сміттєвози забирають, об'єм його 1,1. Тому, грубо говоря, в 4,5 рази це більше, це замість одного підземного потрібно, щоб стояло 4,5 контейнера. Якщо беремо ту саму Яровичу, там стоїть 3 підземних контейнерів, це 15 кубів, це, ви розумієте, має бути стояти там 13 контейнерів, це дуже багато. Тим більше це в підземних контейнерах все сміття знаходиться під землею, немає того запаху, вітер не розкидає, собаки, пташки так само не розносять. Як його звідти забирати? В нас придбано спеціальний сміттєвоз з маніпулятором, де відбувається не задня, а верхня загрузка. І в нас зараз є така техніка. Якщо, наприклад, збільшиться кількість підземних оцих сміттєвих баків, чи буде достатньо однієї машини? Ні, я думаю, якщо забудовників зобов'яжуть робити підземні контейнери, то зобов'яжуть спецкомунтранс відповідно придбати ще таку саму одиницю техніки. Вона має бути. Про тариф на вивіз сміття зараз багато хто говорить, бо кажуть, що він буде зростати. Розкажіть, який він є нині і чи вже відомо, наскільки збільшиться? Тариф 16,50, грубо говоря, там, і це для квартир, і 18 гривень це для приватного сектору. Да, він має бути, йде зараз процес утворення нового тарифу. Який тариф буде, ми ще не знаємо. Це ще йдуть в процесі розрахунки. Про сортування сміття, якщо ще поки з вивозом невідомо, то знаю, що і з тим є проблема, адже сортувати мало хто в першу чергу сортує, а по-друге, питання з тим, куди вивозити і де те посортоване дівати. Власне, яка ситуація з тим в Луцьку, поясніть, розкажіть. Значить, в нас без вихідних в дві зміни працює сміттєсортувальна станція на Трункіна. Вона повноцінно працює. І що саме там відсортовують? Відсортовують, насамперед, ті речі, які можна потім реалізувати, не робити повітря ступі товкти, а справді, щоб була якась користь. І об'єм на полігоні зменшувався, і відповідно, щоб якісь кошти надходилися за цю роботу, оплачувалися. На даний момент ми відсортовуємо ПЕТ по різних кольорах, це на 7 видів. Пластик – це по хімічному складі HDPE, поліпропілен, скло на два види, алюміній, такий кольоровий метал, і в нас стоїть магніт, де автоматично забираються всі металеві всякі частинки. Тобто таким чином. Але в принципі знаю, що дуже багато всього все одно не можна здати в Луцьку. Наприклад, тетрапак. З тим була проблема. Наприклад, навіть там ми з чоловіком вирішили, що будемо їх збирати, правильно утилізовувати. А в Луцьку є буквально одне чи два місця, і це соціально відповідальний бізнес, який погоджується там при своїх кав'ярнях їх там збирати. Чому так? Чому от Луцьк спецкомунтранс, наприклад, тим не займається? Дивіться, тетрапак, я вам скажу чесно, ми починали його збирати. Розумієте, всі потужності по переробці вторсировини, вони всі знаходяться або центр України, або схід. Ну, тільки на заході фактично нічого цього немає. Коли почали відсортовувати тетрапак, логістика абсолютно, то, що з'їла, нам дуже великий збиток, щоб його відправити, скажімо, в центр України і переробити. У нас логістичні витрати з'їдали абсолютно все. Тобто такий завод потрібно терміново будувати на Західній Україні. Так. Але, в принципі, цікаво, що немає навіть якихось контейнерів всюди для збору не те, що тетрапаку, а й скла. Не всюди є навіть для ПЕТ-пляшок. Нині під будинками спеціальні контейнери. Це б, по-перше, і вам спростило в рази роботу, ну і мешканці би вчилися, як мінімум, сортувати сміття. Бачите, спроба по сортуванню вже у нас у 2018 році була.
А на рахунок сітки для підпляшки вона є. Є по місту, ну, вона стоїть фактично скрізь на будь-якій площадці сміттєвій, є знаходиться сітка для підпляшки. Ви кажете, спроба у 2018 році була. Про що саме йдеться? Почали ми вивозити сміття, спочатку розділили, хотіли, щоб мешканці ділили на три фракції. Суха фракція – це все сміття, крім ПЕТ. Ну, суха фракція, волога фракція і ПЕТ-пляшка. Якщо з ПЕТ-пляшкою проблем немає, це там всі, там не тільки ПЕТ, там були всі види пластику, але в крайній мірі туди попадало те сміття, яке може йшло далі на переробку. Якщо брати суху і вологу фракцію, люди кидали все одне те саме. З часом, правда, завдяки інформаційній роботі і міської ради, і департаменту, і спецкомантрансу, результат був. Був і дуже добре, що багато діток зі шкіл, з інших навчальних закладів, вищих, привозили на сміттєсортувальну станцію, показували, яке сміття приходить, і був результат. Це була плідна, така кропітка робота, але результат ми бачили. Правда, з часом, як з'явився коронавірус, і заборонили нам робити цю свою роботу, ходити по школах, інформувати, якість сміття значно погіршилася. Тому зараз фактично нема смислу возити двома різними машинами по тій самій адресі. Коли люди почнуть сортувати сміття, як думаєте, що їх має змусити? Насамперед, нам треба свою свідомість трошки міняти. По-друге, люди мають бачити, що їхня праця – це не просто от вони сортують, а хтось потім все в одну машину кидає, чи ще там купа факторів, яких треба, щоб вони спрацювали. Це комплекс, це так само інформація має проводитися. Ну і люди мають бути зацікавлені в тому. Треба, щоб людям платили. Так, якщо в Європі людина, яка сортує, вона менше платить за вивіз сміття, людина, яка не сортує, вона відповідно платить більше. І так само, якщо зобов'язані, є такі міста, де зобов'язані сортувати, і людина не сортує, її просто штрафують. Як думаєте, чому досі в Луцьку не штрафують? Ну, тобто, окей, про штрафи ще, напевно, рано говорити, так. Тому що, як мінімум, потрібно, аби були ті контейнери для сухої і вологої фракції, і це все контролювати. Як до того правильно дійти в тих умовах, які ми маємо нині в Луцьку? У нас умови не є погані, мешканці теж, я вам скажу, свідомі. Це просто, як я вже раніше сказав, це має бути комплексний підхід. Не тільки, скажімо, на мешканців всю відповідальність нести, це має бути місто і спецкомотранс, і мешканці, скажу, це має бути відділ екології, це має бути повністю комплексна робота. Про державницьку політику дуже часто можна почути. Наприклад, ми зараз говоримо про тетрапак і кажемо, що немає логістичного цього центру, де це може, куди вивозити на Західній Україні. Знову ж таки, якщо говоримо часто про будівництво заводів з переробки сміття, то так само кажемо, що повинна бути в цьому державницька політика. Що про це скажете? Значить, чому невигідно все переробляти, чи, верніше, спочатку не все сортувати? В нашій країні, на жаль, відсутня... В світі існує збічна відповідальність на виробника тари. Значить, виробник тари будь-якої, це паперова, скляна, металева, він тільки виробляє, він вже платить за її утилізацію. І ці кошти потім, бо сортування, де ми не були, це ми були в країнах і Прибалтики, і в європейських країнах багато, де ми це бачили, в ті самі Білорусі, скрізь є збічна відповідальність на виробника. Сортування, переробка скрізь є збиткова. Хай би там що не говорили, просто діє програма, кошти виробник тари зразу платить за утилізацію. І цими коштами йде компенсація збитки на ці підприємства. І тоді вигідно працювати, бо є ці кошти. У нас цей закон не прийнятий, хоча мови багато було в цій самій Верховній Раді. Поки що у нас такого нема. Поки не буде прийнятий закон, нічого не буде. Власне, ми ще з вами також перед ефіром говорили про те, що є і приватні підприємства, які займаються збором там того чи того виду сміття, але в залежності від того, що нині вигідно. Тобто, якщо там вигідна ПЕТ-пляшка, то її масово починають збирати. Вигідний папір, тоді більш акцентують увагу на це. Чому так, знову ж таки? Чому не може бути соціально відповідальний бізнес хоча б у сфері от переробки?
Ну, за це хтось має платити, хтось має компенсувати. Знову ж вертаємося до того, добре, соціальний. Якщо це соціальний проєкт, добре, що, скажімо, та організація має кошти і може собі дозволити витрачати свої кошти на реалізацію цього проєкту. Це просто супер. Це я їм аплодую, це молодці. Таких людей дуже поважаю. На жаль, таких небагато. Все одно ми вертаємося до тієї самої держави. Проплатити, знаєте, люди, мені здається, в Україні навіть не вміють платити за вивіз сміття свого, там, свого приватного будинку, бо є дуже багато випадків, коли там з прилеглих громад, наприклад, везуть сюди в контейнери до Луцька, а вже потім, що просто не платити там 20 гривень в місяць для того, аби вивезли сміття. Тільки фінансово можна змінити ситуацію? Ну, все одно, бачите, все зараз заключається тільки в фінансах. Чуть що не стикнися, будь-які питання, хто за це платити буде? А гроші, а гроші, гроші. Ні, справді є багаті, і в Луцьку у нас є досить людей, які свідомо, ті самі Zero Waste, класні люди, вони настільки енергетикою заряджають, якщо ти з ними поспілкуєшся. В Львові так само були, є свідомі люди, які, ну це напевно, виховання впливає. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Сергій Андрієвський, заступник директора комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс». Це була програма «Актуальна». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.